Всім привіт! Сьогодні у нас 11-та співбесіда з Іваном. Вже Івана будемо співбесідувати на Middle QA. Будемо такі вже питання задавати по досвіду і ще раз по досвіду. А, і по софт-скілах, до речі, нова рубрика. Окей, полетіли. Згадаємо, як це було, подивимось на фоточки. Ось ці відео ще не заливав з Романом по теорії тестування. Діма дуже чекає. Чи, Діма, ти був на... коли Рому ми по теорії ганяли. Ну, коротше, то вже давно було і неправда. На чомусь був, на чомусь не був. Да. Так, окей. Дякуємо оцьому коменту, який нас з Іваном підштовхнув знімати відоси. Павел нам написав, що гарний формат, але хочу, щоб співбесіди побільше познімали, тому що у нас не суха теорія, а більше такі питання більш наближені до реальності. Окей. Іван, перше бліц-питання. Як створити гілку в Git? Десь, чесно, не пам'ятаю, ну, Git checkout, і що там далі пишемо? B, по-моєму, slash B. B. Тому що я вас там тільки переключався через Git checkout і name branch. Окей. Git checkout — це просто перемкнутись на гілку, да, і назва гілки. А Git checkout B — це створити гілку. Окей, наступне. Бліц питання. Бліц, бач, ми як швидко, я аж серце так от вилітає. Як повернутись до попередньої папки в Bash? Ну, у мене на практиці завжди потрібно було повернення в корневу, тому я чітко запам'ятав CD і хвилясту лінію. Ага. Ну, як будто би CD і мінусик, ну, через пробіл. Це куди ми з мінусом повернемось? Предыдущую. Попередню, окей. А якщо на один рівень вище ми хочемо піднятись, ми, типу, колись залізли вниз по дереву, і потім ми на одну папку вверх хочемо підняти. На одну, на одненьку. Дві точки, по-моєму. Окей. Окей, CD, дві крапки, це на верхній рівень. One... Да, напишу англійською one up. One up. Окей, це все в лекціях є. Добре, красавчик. Третє бліц-питання. Діма такий думає, оцей Іван вистрілює, красавчик. Як написати тести в Postman за 10 секунд? Які у нас є варіанти? Перше, якщо Іларіон вихідно, попросити Іларіона. Второе, якщо у нас сніпіти, якщо заходимо в вкладку тест, то там є сніпіти. І сніпіти? Берем те, які нам нужны. Угу. И там немножко их иногда видоизменяем. Если что не знаем, то опять-таки есть GPT. Как ни крути, это уже часть нашей работы. Тоже правильно не пользоваться. Правильно. Какие еще варианты? Что еще, что еще, что еще? А, ну и есть в Postman новая штука, которая долго не обновлял Postman, не видел, но теперь она есть. Она, короче, и в вебе наверное есть. В вебе, в Postman, если открываешь. А, о. Да. Там, по идее, всегда последнее обновление, да, скорее всего? Да, правильно, штука это PostBot. PostBot AI. Да, AI нам подсказывает, ты ему пишешь, типа, сделай, ну, на английском, сделай мне тесты для проверки, там, статус-кода, или... Блин, але ж це треба англійську знати, щоб написати write test. С. Это не легко, но... Ну, як мінімум, треба intermediate, да. Чтоб да, с постботом разобраться, да. А он тебе пишет, но чаще всего он говорит, я не понимаю тебя. Я не понимаю, что ты от меня хочешь, поэтому ты проще, пожалуйста. Да, так и что, ты что ему там, якийсь эссей пишешь, там, типа, зроби там... Я ему писал, ну, сделай мне в целом, ну, вообще, ну, коллекцию запросов, чтобы я ничего не делал. Ну, нормас. Ну, называется делегация работы. Да. Ну, вже в тебе, Іван, менеджерські задатки. Делегірувати там комусь там. PM і нервна куля, да. Окей, наступне бліц-питання. Як перенести запити з Хрому в Postman? З Хрому в Postman. Заходимо в Chrome DevTools, ну, через там F12 или FTOCAP. Логічно. Вибираємо нужний запрос, правою кнопкою мыши по PS4. В Postman в URL вставляємо, і воно так, більше текст, хопа. И в одну сторону okay. Ссылка поставляется. Это раз. Второе, импорт. Ну, то есть, импорт с хрома, архивчика. А как импорт? Импорт что? Ну, там кнопочка импорт запроса. Ну, хар-архив. А,
Все, окей. Ну, Так, тоді ж тобі експорт треба з хрому зробити, а не ну, імпорт. сделать Експорт. экспорт, тобто сделать постмані імпорт, да. Да. Да і все, коротше. Інпостман. Окей. Ні, не все. Ще є варіанти. Так, перечислили імпорт, Curl що і ще там архівом сделали? всі запити. Да, окей, що ще? Блін, може поміж залу? Я Давайте. цей гуру сіляю зал. Інтерсептор, господи, боже мій, так. Да, Postman Interceptor. Я просто юзав тільки, коли учився у тебе, тому більше не юзалося, Да, чесно, тому що, ну, по і суті, не треба, коли можна так просто через curl через куру, перенести. так. Да. Окей, а що таке copy as fetch? Це як воно скопіює, якщо в Воно нетворку copy as скопіює, fetch? щоб ми могли либо в консолі закинути цей запрос, делся либо в терміналі. Вот, по-моєму, так. Да. Ну, в терміналі не вийде, тільки якщо ти там нод запустиш, ноду, Ну, в і тоді, консолі да. браузера можна. Я просто пару раз делал давненько, но для разработчиков, щоб вони у себе там хоп і запросить могли. Ну, це або консоль, да, або якщо хочеш в терміналі, то curl. Так, окей. Наступне бліц питання. На хіба нам треба CI системи? Навіщо? Сказали, треба, ми кажемо добре. Для чого нужен CI? CI нужен для того, щоб відслежувати змінення непосредственно наших окружений. Вот. Змінення, які пушаться там на dev, на stage, либо на prod. А также посмотреть можно, ну ладно, pull request это больше в GitHub пойдем. А также, когда мы хотим непосредственно, допустим, из примера работы, у нас был общий dev, да, и я хочу себе залить ветку, на нее переключиться, чтобы протестить какую-то фичу. Я сначала зашел, смотрю, ага, последняя сессия, кто залил себе тоже ветку, был такой-то QA. Ага, это было 10 минут назад. Я ему написал, что там уже дотестил, мне dev нужен. Он такой, минут 20, подожди. Все, то есть для этого еще Octopus я использовал нашу CI-ку. Что еще, что еще, что еще? Ну, смотреть, какие были предыдущие изменения. Что можно было самому, то есть я отвечал за то, что на тест заливаю фичи, которые я тестил. Вот, когда у нас, типа, релизный день. Вот, а дальше там уже ребята, лиды в прод, это все дело делали, отправляли. Ну, как бы, вроде бы все. Ну, ок, добре, на практиці використовував, в принципі, ну, таке основне розповів там про деплойменти, щось про енвайрменти, зміни можна відслідковувати. Окей. Ще, Іван, можна додати, не забувайте, що на CI-системах у нас зазвичай ще тести раняться. Тест, юніт, інтегрейшн, end-to-end тести, потім проганяються там лінтери. Лінтери, білдиться код. Білдиться код. Що там ще відбувається? Не, ну, Можна з слухай. деплойментами там відкатувати, наприклад, на там, якісь скрипти запускати, додаткові якісь вебхуки, якщо треба. Ну, так, в принципі, основне назвали там вже від проекту до проекту. И можно я еще чуть-чуть Дайва. добавлю, как раз вспомнил. И часто у меня задача была в одной из первых компаний, что я смотрю, что билдится моя таска, да? Смотрю, билд что-то error. Зашел, посмотрел, на каком этапе, пинганул разработчика, сказал, там, можешь, пожалуйста, снова запустить, бо не сбилдилось, и раньше там уже проблема. Вот это еще для этого. Да. Плюс можна для актуальної інформації дивитись, що на якому інвайрменті задеплоєно, там яка версія, чи є в цій версії баг, чи немає в цій версії багу, там щось передеплоїти, подивитись. Ну да. Окей. В принципі, непогано, з чимось працював сяйкою. Ну, так як це бліц питання, то не будемо заглиблюватись в сяйки. Полетіли далі. Перше теоретичне питання, просто розкажи, переліч мені інструменти, з якими ти працював. Окей. Первое, что лезет в голову всегда, это Postman со Swagger. Если Swagger, опять-таки, сделан под определенную задачу. Если нет, то нам расписывали просто, что да как должно приходить, что отправлять, для того, чтобы это пришло. Вот, endpoint и прочее записывали в таске. Также From DevTools это
на постоянке у тебя включен, потому что, ну, чтобы в консоли вдруг что-то вылетит, uh-huh. вдруг нетворк посмотреть, что там у нас, почему 500-ка валит граница. Uh-huh. А, вот. Что еще из полезного? Из полезного. Ну, перехватчик запросов только теоретически знаю, пока сильно не юзал. Вот, что типа Фидера или Чарльза. Ну, те, що ти не використовував, мені на це все одно. Згоден. Окей, термінал в пульті, це для того, щоб переключати ветки. Непосредственно проверять, якщо у нас, допустим, я знайшов баг на деві, посмотреть, якщо я не розумію, що він із-за таски чи ні, переключився на другу локацію, яка у нас предпродовська, посмотрел там. Якщо там нету, значить в таски вернувся, все хорошо. Вот. Ну, окей. Основне, окей, ну Git. Git, чому ти Git не назвав? Тому що ти зараз про гілки казав, а Git не назвав. Так, да, у мене просто в голові, типу, термінал путі, там автоматично у мене Git, пару команд докера було, поэтому для мене це термінал равно Git було. Окей. Ну, в принципі, я написав 5 інструментів тут. Окей, okay, Діма, давай. Залітай. Щодо сніферів, реально зараз можеш встановити проксимом, це щось типу Чарльза або Фідлера, але з більш приємним інтерфейсом і з змогою, ну, типу, використовувати частину функціоналу щодо зміни там респонсів, реквестів безкоштовно. Там просто ограничення, як я пам'ятаю, на кількість опцій, але в цілому мені достатньо для роботи, і це набагато комфортніше, ніж оцей звичайний Fiddler Classic, який просто геть недотний інтерфейс має. Тому рекомендую. У нас зараз багато хто перейшов на Proximal. Супер. Він безкоштовний? Так. Все, супер. Лайк за сніфер. Функціонал, але я їм не користуюсь. Ну, нормас. Дякую. Так, Іван, окей, ти назвав мені 5 інструментів. Postman, Swagger, Chrome DevTools, Terminal, Git. Ще щось є? Ну, само собою, TestRail, якщо можна назвати інструментом. Для... Інструмент, о, бачиш, yeah. мені з тебе треба витягати, що в тебе в резюме написано. Ага, окей, TestRail, Jira, соответственно. Так же. Стою, вспоминаю, що у мене... А, господи, звісно же. Adminer, це небольшая упрощенная MySQL веб-приложення для, ну, использовать запроси в базу. SQL Builder я напишу. Окей. Okay. Так, также используем инструмент MailCatcher, это когда нужно на деве сделать там быстренько какую-то фиктивную для теста почту. Тобі он Дима підказує, що ти ще юзав. Pixel Perfect. А, ну Pixel Perfect, это ж, ну, это просто часть меня, я уже не считаю, что это инструмент. Pixel Perfect это обязательно. Частенько, тогда мы сразу говорим еще и фигму использовал, само собой. Ну да. Также иногда, когда распарсить JSON-чик, веб, всякие штучки. Ну окей, ну теж инструмент. Окей. Добре, давай, я одразу даю фідбек по цій відповіді. Своє резюме не знаєш, інструменти, які юзав, я за тебе кажу Git, там Діма тобі Pixel Perfect підказує, TestRail, Jira не назвав. Ну, коротше, просто, ну, треба знати, що в тебе в резюме, що ти юзав. Бо так, ну, насправді мене зараз запитає, я буду сидіти такий, так, що у нас там, ага, оце юзаю, оце юзаю. Ну, я буду сидіти і згадувати. Тобі треба на співбесіді конкретно 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, що я зараз юзаю. Що ти Git юзаєш, що ти Bash, до речі, теж юзаєш, запишу. Вот. Ну, коротше, ну, немо. SQL, ти мені SQL не назвав навіть. Ні, ти вже назвав. Ні, ти назвав потім вже, коли ми з тебе витягували по слову, ти мені вже і про SQL згадав, про SQL Builder якийсь там. Ну, коротше, ти мене зрозумів. Окей. Proxyman – це фішечка від Діми, слайд додав одразу. Системи логування, Іван, розкажи мені, з якими системами логування ти працював і чи взагалі працював? У нас использовалось на крайньому проєкті, де я нахожусь, WinCP. Це що, типу, Total Commander, а тільки для удалених репозиторів. І там на трьох наших окремих мікросервісах є файли з логами, але дабы
упростить себе нам работу, наш CTO сделал с помощью, ну, сделал команду для терминала, make watch logs, и после этого все логи, которые появляются при наших экшенах на веб-сайте, они отображаются в mail catcher. Да, к сожалению, там нету фильтрации, нет как что-то посмотреть по конкретным датам. То-то по конкретному юзеру ты не можешь логи глянуть, по ID-шці юзера конкретного. Нет, не могу. Ага. Только ты лезешь в файлик, в NCP было пару раз, когда это нужно было делать, и там смотришь логи, которые где-то были, но это через Ctrl-F по поиску, типа. А, через Ctrl-F, тобто чисто як. Угу. Да, да. Просто текстовий такой. Так, ну файл. Я зрозумів, окей. Ну але ж все одно по датам можна було фільтрувати там. Там що, таймстемпи не стояли? Ну, там у нас просто це все було в одному файлі. Угу. Большой, і раз в якусь ітерацію, він чиститься. Угу. Вот. И я мог там через Ctrl-F дату такую-то вписать, смотрю, есть, слава богам, аллилуйя. Угу, окей, и навіщо ти використовував ці логи? Як ти їх в роботі використовував? Навіщо ти їх дивився? Для чого нужны были логи? У нас, когда предрелиз был, да, крайний день тестирования, когда мы уже там на бету переходили, часто за счет того, что сложная, как я понимаю, система, что-то крашилось, потому что у нас были там кроны пересчетов, статистики, различные тоже моменты, связанные с обновлением там каждые столько-то итераций. И частенько это слетало, и нужно было смотреть, где это крашится. И только ты видишь какие-то логи, если понимаешь, понимаешь, в любом случае ты их скидываешь в общую группу релиза, где разработчики быстренько смотрят, что это, как это, и фиксируют. Окей. Окей, подходит такая ответ. Навіть не знаю, що тут додати. Ну окей, якщо у вас логування так було в команді, що до ще додати? Наступне питання. Ти згадав про мікросервіси. Ти згадав про мікросервіси. І я якраз теоретичне питання в мене до тебе по мікросервісах. Як ти розумієш, що таке мікросервіси? Мікросервіс – це сервак, который, на котором располагается определенный функционал, один из частей функционала, дабы, скажем так, это все как в монолите не хранилось на одном серваке, и он не загружался, и чтобы не было такого, что сервак полетит, или что-то какой-то фейл будет, что все накроется. То есть у нас отдельно для удобства была вся логика админки, локации наших веб-сайтов на одном микросервисе, на другом микросервисе у нас были промо-материалы. Ага, различные. Ты зараз хочешь нам рассказать про вашу архитектуру и взагалі, что у вас за проект, да? В двух словах, если нужно. А тебе не можно это рассказывать на співбесідах, потому что в тебе NDA. Все? Это я тебе так кажу просто. For your information, да. А, окей, все. Да, ну просто, чтобы ты знал. А це тим паче на YouTube піде, тому, ну, трошки цей, да. Я ж бачу, ти зараз хочеш розігнатися, розказати. Ні. Я ж там, ну, я вже з нами біжав. Ну, так, да, так. Да. Ні, ну, в принципі, в цілому можна розповідати, що там на проєкті, там, яка плюс-мінус архітектура, але, ну, без якихось деталей, там, що у нас отут, це, так. Так, так, ну, тут нічого такого. Окей, спасибо. Окей. Навіщо нам ці мікросервіси треба? Для того, чтобы, ну, как я понимаю, опять-таки сильно в это не углублялся, в плане понимания, чтобы у нас отдельные части функционала хранились на разных серваках, и как следствие меньше было загрузки одного определенного сервера. И чтобы если где-то что-то фейлится, то как минимум, имея несколько микросервисов, мы уже хотя бы локализируем, в какой части функционала ошибка, и там производится, ну, фиксинг. То есть не надо всю систему смотреть. А ты берешь сразу часть и понимаешь, что если ошибка там, значит конкретно там. Ну, припущення, в принципе, непогане, але... Але ні. Основний... А може хтось з хлопців? Хлопці, хто знає, навіщо потрібні мікросервіси? Або просто припущення ваші, на хіба вони треба? Припущення, скоріше. Типу, я знаю, що впроваджуються мікросервіси частіше всього на дуже великих проєктах. Типу, де немає змоги одному серверу працювати, ну, якби, все одразу. Ну, нормальний варіант, ну, в принципі, таке буває, так. Потім, але зазвичай тоді, знаєте, що роблять? Ну, тоді, ну,
це не причина створювати мікросервіси, тому що тоді можна просто масштабувати мікросервіс. Масштабувати моноліт, вибачте. Я якраз це руку піднімав, хотів спитати, коли Ваня відповідав, що не дуже зрозуміло, якщо ми реально хочемо знизити нагрузку, у нас же є масштабування. Так, ми можемо масштабувати, ми можемо мати моноліт, там де у нас весь код нашого проєкту буде, і ми можемо масштабувати там, ну, уявіть, просто 10 копій створити одного моноліту, і просто у нас там буде load balancer, який балансіровщик, який буде так розкидати ці запити по всіх цих сервачках. На остальні останемося працювати, тому якби проблем не повинно бути. Ну от, да. Іван. Вот, у меня еще припущення, что иногда мы задействуем другие системы других компаний, и, соответственно, это они должны, мы их не можем внедрить в свой, условно, сервак, и мы с ними просто общаемся, и они нам помогают, там, какие-то пейменты, возможно, микросервисы, вот что-то как-то так. Ну, так, ну, але це нам не заважає моноліт тримати. Льоха, ти тримав руку? Бодя перший, Бодя, вибачте. Бодя. Ну, наверное, скажу, как для тестера, то не упрощают все-таки тестирование, если оно разбивается на какие-то участки, да, типа можем разный функционал там большого проекта потестировать на разных каких-то микросервисах. Для этого для тестирования гораздо проще это делать. А як ти будеш мікросервіси тестувати? Як тестувальник? Окремо. В ізоляції. Як припущення, ну я ж кажу, зараз ми з вами розмовляємо, просто ваші, ну, варіанти, щоб ви накидали. Окей, Льоха, а в тебе яке припущення? Ну, кстати, Ваня в кінці теж сказав, я ніколи не розбирався в мікросервісах, але я розумію прекрасно, наприклад, у нас там є компанія, да? Ми займаємося, там, наприклад, машинами. Один мікросервіс, він займається там другою темою. Второй мікросервіс займається проплатами. Ну, ми, наприклад, не можемо собі там PrivatBank, наприклад, підключити свою, ну, собі іменно создати його заново. Тобто для цього і треба мікросервіс, то есть упрощение роботи, соответственно, будет и быстрее работать сам вот этот, ну, это моё такое припущення. Ну, у вас, ну, непогані припущення, в принципі, дай вам. Крайнє ще небольшое. Хоть и схоже с предыдущими, чтобы команда была проще понимать, где границы их задач, и чтобы они со своим багом, допустим, не нарушили другие, ну, на серваке том же системы, возможно. То есть, чтобы сразу, если будет баг, то только здесь, и все. Ну, зазвичай так не часто бывает. Окей. Просто, чтобы все не ложилось, да? Це насправді, ну, таке трошки помилкова думка, що якщо у нас один мікросервіс ляже, то всі інші мікросервіси будуть працювати, і вони такі от, все буде добре з системою. На практиці ніфіга, один мікросервіс лягає, і всі інші мікросервіси хочуть з ним комунікувати, і все. Ну, іноді так проєктують систему, що дійсно там не обов'язково, щоб вони комунікували між собою там синхронно, і тоді можна зробити так, щоб якісь мікросервіси, якісь внутрішні були, і якщо вони впали, то нічого страшного. Так, ну окей. У Івана, до речі, найбільш таке близьке було припущення. Нахіба треба мікросервіси? Це для розділення роботи між командами. Тобто мікросервіси додають дуже багато проблем і складності системі, їх набагато складніше тестувати, їх набагато складніше деплоїти, підтримувати і так далі. Але щоб команди могли окремо працювати, розбивають систему на мікросервіс. Наприклад, є якась команда, яка над пейментами працює, це буде пеймент мікросервіс. Є якась команда, яка працює над юзерами, аккаунтами, там сайн-ін, логін, не знаю, ретрай паролів, дані юзера, профайл, сторінка. Це буде окремий мікросервіс. І це окрема команда буде працювати над цим. Є якась там команда, яка працює, не знаю, з чатом. І це буде окрема команда. От. І в них буде свій мікросервіс, там нехай 10-20 людей будуть там працювати. От. І ось так от розділяють між командами, щоб легше було працювати, щоб люди не штовхались між собою. Тобто оце основний, так би сказати, не знаю, критерій
для вирішення, чи писати мікросервіси, чи моноліт. Ну, у вас, у тестувальників, воно трошки в голові немає повної картинки, бо ви, ну, якби код не розумієте, да? І ви ж не працювали із мікросервісами, із монолітом в коді, то у вас трошки таке розмите таке поняття. Але в цілому зазвичай розділяють мікросервіси для того, щоб різні команди могли працювати окремо. Окей, Іван, скажи мені ще таке питання. У вас одна база даних була, до якої підключались всі мікросервіси, чи багато баз даних? Під кожний мікросервіс своя база даних. От непосередньо під кожний мікросервіс у нас кілька баз даних. Окей, добре, добре. Скажи мені ще таке питання, чи знаєш ти, що таке синхронна чи асинхронна комунікація між мікросервісами? Ні, не знаю. Не знаєш? Окей. Може знайомі, тому що ми це розбирали десь півроку назад, весною, зранку якось я вам відосик записував. Ну окей. Ну там є щось про черги розповідав, про очереді, черги повідомлень між мікросервісами або так. Ну коротше. Ну якщо не пам'ятаєш. Ти розповідав, що це залежно запрос. Ну, типа, відправляється запрос, запрос типу послідовательно, і сразу не виходить ответ право, типу. Або ти в іншому випадку ти типа відправляєш сразу кілька, і вони в асинхрон можуть давати відповіді, типу. Щось таке. Ну, що ти по суті не чекаєш відповіді. Типу, там воно десь на бекграунді обробляється. Ну, типу, ти надіслав запит, воно тобі повернуло окей, 200 ми там зберегли. Кудись воно там в чергу записало, ну, в чергу ми записали, і потім з цієї черги інший мікросервіс підтягує ось ці от, як це назвати, повідомлення, меседжі, і обробляє їх. Немножко похоже на проміс, якщо чесно. Там воно все схоже, ну, да. Да. Так, окей, поїхали далі, не будемо заглублюватись, і, в принципі, не тема для тестувальників, але тестувальники ж мають бути хардовими інженерами. Окей, Іван, розкажи мені про процеси. Про сяйки ти трошки розказав, що там якийсь Octopus юзав на практиці. Розкажи про CI-системи, про реліз-процес. Як відбувався реліз-процес? Чи давай ще краще, розширяємо питання. Як задача потрапляє на продакшн від етапу створення до етапу, що юзери вже клацають на продакшені. Окей. Ну, в словах, у нас сперва, ну, ограничу так по времени, как у нас это было. У нас были спринты двухнедельные. Дальше расскажу в двух словах о митингах. Были дейлики ежедневно. Каждый понедельник было собрание QA. Обсуждали свои задачи, которые у нас есть. Что планируем дальше тестить. Какие, возможно, есть блокеры по задачам, возможно, какие-то задачи там перед релизом уже на второй неделе там ты что-то не успеваешь протестить, либо пару багов завел и ждешь, не знаешь, когда это пофиксится. Вот, дабы, скажем так, PM и Lead понимали, какие задачи возможно поторопить у разработчиков, возможно, их перенести на следующий релиз, а возможно, с багами залить на прод и ожидать быстрых подфиксов. Планировать, точнее, быстро под фиксы. А как задача непосредственно попадала? Сперва она появлялась у девов, да? Ну, то есть там бэклог, скажем. Вот, есть бэклог. Я там просто сильно не лез, потому что как только ты туда смотришь, тебе еще пару задач накидывается, и ты туда не успеваешь посмотреть особо. Вот, есть бэклог. А дальше код ревью проводил главный разработчик, который много-много лет на проекте. Одразу с бэклога в код ревью? Не, с бэклога. Потом, типа, назначали на какого-то разработчика, он сделал и дальше уже в код-ревью. То есть сделал фичу или там пофиксил баги, дальше уже на код-ревью бросал. После код-ревью уже непосредственно в тестинг попадал либо Team Lead, либо PM, нам распределяли задачи. Окей, и где вы тестували, на каком environment? Вот, у нас у каждого был свой локальный зрозумі. Dev, да. Соответственно, берешь задачку, смотришь, если она там, условно старенькая, ей там 3-5 дней больше, просишь от нее актуализировать. Вот, после этого. Ох, Іван, як ти напрошуєшся тут на питання різницю між git merge і git rebase? Іван, просто уф,
Ну добре, продовжуй, вибачте. Окей, розробник тобі ребейзить, і потім йдемо далі. Так, і після того ти вже сидів, вибрав папочку, якийсь мікросервіс, вже git checkout, git pull, посмотрел через git status, і далі команд парочку докера, то есть, якщо нужно там обновить базу рефрешнуть, то есть, последний слепок взять з бази продавської. Если не нужно, не делаешь. Если нужно, подрубил кроны. Если не нужно, не подрубаешь кроны. И то, что я говорил ранее, make watch logs, чтобы смотреть код. Вот, тестишь все задачку. После этого ты, если все хорошо, ты не реопенишь. Она дальше отправляется на следующий этап, ready for merging. После этого, когда уже вторая неделя, там, вторник, эти задачечки уже идут на общий dev, так скажем, общую ветку, ну, такой pre-prod, вот, мы все обновляли эту ветку, чтобы все задачи воедино зашли, вот, всех тестировщиков, и уже проверяли свои задачи и проводили тест-раны. А после этого уже было бета, где мы проверяли быстренько смоука, потому что у нас бета... Окей, что имеется на увазе тест-ран? Тест-раны, то есть это за каждым тестировщиком были непосредственные сайты, либо вот там админка, и это набор тест-кейсов для проверки этого сайта. Окей. Вот. Проходил тест-кейсы, если где-то что-то фейлилось, сообщали, быстренько фиксили перед релизом. После этого уже была бета, ограниченная там по времени, часик-два, когда как. И после этого уже тестили на проде. И так вот тасочка доходила уже до прода, где ее смотрели несколько наших продуктов, ну так пробегались по всем задачам, самым, скажем, важным. И говорили нам на следующий день в пятницу, все молодцы, все супер, либо же, ребят, молодцы, супер, но вот здесь пару моментов, зачем это сделали, непонятно. Окей, і що робилось, коли оці от пару моментів? Продукти в останній момент перед релізом знаходять баг і надсилаються вам в чатик там розробникам, тестувальникам. Що далі по процесу? В двох словах скажу, що, во-первых, продукти нас смотрели после релізу. А, interesting, окей. Да. Но... Ну окей, вони знаходять після релізу вже там десь на продакшені ці баги. Да, то есть там уже, я так, ну, у нас був митинг QA, PM Elite, вот, где уже, если какая-то штука найдена была, ей сразу же на этом мите выставлялся, так скажем, приоритет словесно, что нужно ли это хотфиксом сразу, как можно быстрее. Либо же уже до следующего релиза дождется, это минорка и ничего. Окей, що мається на увазі під фразою hotfix, словом hotfix? Hotfix это быстро пофиксили и залили это в прод фиксом. То есть без полного прохождения этого этапа спринта отдельного. То есть быстренько пофиксили, посмотрели, что все вроде ок, залили на прод. Добре, а у вас чув щось про релиз? Гілки. Release branches. Слышав? Ну добре, якщо не чув, то окей. Так, окей. А що, якщо от ви тестуєте, проводите ваш тест-ран і розумієте, що там якийсь critical bug? Що ви робите як тестувальники? Окей, у нас віддільна була група для QA і PM-а. Для QA, я уявляю, ви такі, пасани, баг знайшов, ха-ха, дивіться, зараз буду розробникам скидати там. Отак? Если бы, если бы. Ні, у нас, кстати, було в старом плані все класно, ми розробили, що вони люди вроде нас, по крайней мере, не так не говорили. Вот, а там хто його знає? А в них свій чатик був у розробів. Да, да, да. Вот, і на топчика був, знаєш, там, де можна помиритися. Там, де всі в галстучках, общий чатик такий, добрий день. Да, и так само у нас было в клапе, что там продукт, и ты тоже там типа «добрый день». Не соизволите вы, вот нашел божинку, быстренько расписывали степы. Если это что-то минорное, то просто оформляешь баг в жире и ассайнишь на PM, а он уже распределит на какого разработчика. Вот. Либо же, если говорят, что это прям что-то очень важное, ты делаешь то же самое, быстренько это создаешь и сразу же назначаешь конкретного разработчика, вот, чтобы он быстренько это все фиксил до релиза. Добре, звідси питання. Як ти знаєш, на якого розробника асайнити якусь конкретну задачу? Все очень просто в нашем случае. То есть, если это, ты знаешь, что сломалось в рамках какой-то определенный таск,
допустим, то есть ты проходил из стран, и ты знаешь, что вот я вот на той неделе делал таску, связанную с этим функционалом, и ты знаешь, что это делал Петя, вот, то ты спрашиваешь у PM-а на Петю, она такая, конечно, да, на Петю. А если это попалась тебе локация, в которой ты не работал на этом релизе, и ты в душе не таишь, почему там баг, кто за него отвечает, то тебе говорили так, назначай на, давай 5 минут сейчас, на вот этого назначай, а если не знаешь на кого-то конкретно, то на главу разработчика. Окей. Норм. І ще скажи, у вас розробники фулстек, чи є розділення на фронт-бек? Скажем так, є розділення, але воно условне, тому як парочку розробників чітко фронт-енд буде, парочку чітко бек, а тот, хто главний і около пред, ну, такі на опиті-опиті, то вони фулстек. Добре, окей. Як ти асайнив задачі, мені зрозуміло, а як ти розумів, що баг на фронті чи на бекі? Окей. То есть я, ну, помимо банальности различных, где ясно сразу, что это фронт, что кнопка поехала там или что-то еще. Ну, допустим. Допустим, у нас был определенный функционал, который мы не говорим название. Ну да. Вот. Ну. Я четко понимал, что это отвечает только за бэк. Это в любом случае проблема в этом микросервисе, значит, точно бэковская, и тут фронтовой штуки не может быть. Вот. А когда были спорные моменты... А как ты это разумел, что это проблема на бэк, на бэкэнде? Потому что там, в принципе, фронта просто нет. А, окей, есть такие задачи, да, разумею. Вот. О, Богдан руку поднял потом, окей. То есть смотрел, опять-таки, открывал FrontTools, да? То есть смотрел, воспроизвожу, господи, баг. Вот. И смотрю, если у нас что-то не приходит в респонсе, то, что должно прийти, то это бэк. Если у меня просто проблема в том, что при каком-то разрешении капча почему-то не работает, либо на мобайле не работает капча, то, скорее всего, фронт, но опять-таки ты переспрашиваешь в QA-чатике. Окей. Чтобы не фрегануть. Добре. Добре-добре. Ну, те, що в хром залазив, це непогано. Ну, логи ще, но так як... Ну, логи зрозуміло у вас, да, ти їх не дуже юзав, тому що просто в файлах Ctrl-F не дуже допомагає. Хоча, в принципі, теж може допомагати, якщо ти знаєш конкретно, що це на твоєму енвайрменті, і ти в цей час кудись там клацнув, і там щось в логах відвалилось, якась 500-та впала. І додаткові якісь логи, то можна подивитись. Окей. Ну, тут я б ще хотів би почути, як ти базу юзаєш. Ну, наприклад, щось там в базі глянув там. Чи, да, в двох словах. То есть, конечно же, если я понимаю, что не производится вход сейчас на какой-то определенный функционал, и я не понимаю, из-за чего это, то ли фронт, то ли бэк, я отправлял запрос в SQL и смотрел, ну, появились ли эти данные, вот что я только что заполнил и нажал там условно перейти. Вот, появились они в базе. Если не появились, то проблема, значит, что все в том. Вот. А пушебэк все же сделал. Если нет, то значит бэк. Ну да, дивишься, якщо в request баді все є, бэк відповідає, що все ок, але в базі там щось не змінилось, якийсь статус не змінився, то зрозуміло, да, на бэк. Окей, непогано. Богдан же ще руку. Бодя, так. Ви руку просто не опускайте, хлопці. Хто там тримає руку, не опускайте. Да все, вже поняли. А, все, ти опустив. Окей. Рухаємось до наступного питання, Іван. Віддишись трошки. Git. Ну, ти, в принципі, вже на це відповідав, але я все одно запитаю, які команди ти в основному використовував і для чого? Окей. В своїй роботі. Ну, не просто які знаєш, а от конкретно, що ти використовував? Я вот так вот буду говорить, как в всяких шортсах в Ютубі. Топ-5 команд Git, которые я использую every day. Хорошо. Первое — это CD, и куда у меня папочка перейти. Так це не Git, добрый день, ха! Ну, это баш. Окей. Окей, топ 4 команды, которые я использовал. Хорошо, вторая — это git checkout, название ключи, то есть на ней переключиться. Потом следующее — git pull. Вот. После этого моя, ну, такая, ну, любимейшая я, когда выходит много, вылазит много текста в терминале желтого цвета, я понимаю, понятно, git rebase, git rebase, //, main origin. Так, ну я в лекції про Rebase не розповідав, ти ж не знаєш, що це.
Это я уже спрашивал наших разработчиков, конечно же. И что, вы это пояснили? А ну давай, расскажи. Они мне в двух словах, как я понял, да, то есть, что эта ветка уже появлялась, но когда я использую GitPool, она не хочет тянуть, потому что она уже какое-то, ну, что-то, фрагменты данных уже есть, они, и GitRebase, он просто все заново переписывает, стирает и переписывает, вроде бы. Ага, о, непогано, ну, блін, ну от в кінці, що ти це сказав, що перезаписує, і потім коміти, які там на цій гілці, вони вище стають, ніж ті, що на ремоуті. Ну, типу, вони підіймаються отак от. Да. А під час мержу вони просто отак от мержаться. Ага, о, ну, в принципі, непогано, але це треба розібрати, бо ти вже 5 разів мені про ребейс сказав. Оце от, якщо на співбесіди будеш йти, треба знати різницю між ребейсом і мерджем. Ребейс, мердж. От, але, ну, в принципі, ти що пояснив, ну, дуже непогано. Я не впевнений, що ти розумієш, що це, що ти кажеш. Ну, але, ну, норм, норм. А я Окей. Вже як собачка Павлова. Если, у мене вже сразу, я пишу git checkout, і коли git pull, якщо я вижу жовтий текст, мені просто слово прочитай, і сразу вже там летить... Ну, да, але ж це конкретно на вашому проєкті, розумієш? Да, конечно. Также git status, соответственно, посмотреть на какой ветке, когда я уже немножечко подзапутался и подзамучился, когда я переключался между разными локациями QA-шек, чтобы проверить, у меня ли это баг или тех есть. Вот. Что еще? Что еще? Ну, там дальше уже немножко докер идет, что я юзал. Так, окей, git. Не знаю, что тебе по git запитати. Хлопці, что Івана по git запитати? А, ну, git init юзал, это когда еще там еще только и там вот все настраивал. Git pull, git status. Окей, як подивитись, які коміти, останні коміти на твоїй гілці, як подивитись? Ну, все очень просто, я зайду через... Блэр-квести посмотрю. Да, ну, от, ну, насправді я от, ну, часто от хочеться від людини почути, ну, якщо ти не знаєш от конкретної команди, да, ну, скажи, як би ти це на практиці зробив. І от ти сказав, ну, я б зайшов би на UI там десь глянув, да, там, чи на GitHub зайшов би, чи кудись там, не знаю, в Octopus свій зайшов би. Вот. І це правильний від Льоха. Ну, ти, ну, цей трошки там, як це... Пішла вважана. Льоха. О, Бодя, git log. Окей. Git log, да. Я увижу останні тут всі. Ну, останні коміти, коміт меседжі, да. Так, all right. Бодя, гуглив чи сам знаєш, що це з голови? Це ще з фронта. А, ще з фронта. О, красавчик. Красавчик. Ну добре, бачиш, щось запитав. Я ж думав, що запитати Івана, що він може не знати, чого в лекції не було. Git log. Так, окей, Іван. Наступна задачка. В тебе є там, де записати? Всегда. А що ти там вниз так пішов? А у мене ж стол бачок. Та ти що, модний айтішник вже зі стоячим столом? Ну, головне, щоб не висячий стол. Гостіну на дерве. Правильно. Головне, щоб спину не надірвало. Да, готов. Окей, Іван. В тебе є 3 таблиці. SQL. Практична задачка, ми вже перейшли. Практичні задачки. Угу. 3 таблиці. Чати, чатс. Угу. І табличка статус. Угу. Чат, статус і третя. Візитс. Візити. Угу. Просто тобі для контексту уяви, що це в тебе якась апка, там, де людина приходить і спілкується з доктором в чаті. І от є візити, да? Є чат, і от в чаті у нас кожен раз, коли юзер спілкується з доктором, то це новий візит. І потім, коли спілкування завершилось, доктор закриває і ставить статус closed. Closed візит, а потім юзер, коли знову приходить, натискає кнопку «Почати чат», то в нього відкривається цей чат і створюється новий візит. Тобто розумієш, да? У нас є от, один чат, і в цьому чаті може бути багато візитів з доктором. І в кожного візиту є свій статус.
це статус може бути або in progress, або статус closed. Для простоти у нас лише два статуси: in progress і closed. Да. І задачка. Який запит я хочу, щоб ти мені написав? Я хочу, щоб ти мені отримав чати. В яких візит in progress. Так, получить чати, в яких візит. Так, да, в яких є, є візит, який в статусі in progress. Угу, да. Можу розсуждати вслух? Можеш так, вголос думати і розказувати, як би ти цей запит написав. Так, зараз, получить чати, в яких візит in progress. Окей, ну сперва треба зв'язі. Настроїть зв'язі. Окей, давай, налаштовуй. Чати. Здесь он будет primary key, допустим, ID назовем. Вот. Она в одном чате может быть, ну, много статусов, хоть и два, но много чатусов, статусов. Поэтому сюда мы foreign ключик бахаем чат ID. Чат ID. Так. Вот сейчас вопрос, куда визиты присоединить. Це теж чатом, то есть, і там теж буде у нас, получається. Але статуси вони у візиті. Статус є у візита, не у чата. А, статус є у візита. Ага, все, я понял. То есть, тоді, получається, статус зв'язано у нас з візитом. Здесь буде статус ID в візиті. Да, правильно. Так, хорошо. Окей, нам нужно сейчас получить чаты. Понятно, что ты хочешь это в виде джойна, я понимаю. Ну, просто скажи мені, як цей запит звучить, а потім, може, і напишемо його. Окей, select. Так, ми хочемо получити чати. Ну, чат, допустим, у нас там є запитая в таких визит in progress. Потом мы хотим увидеть статус from сейчас он скажет так чат from ну чат потом пишем ну потом производим join и пишем where status in progress. А що з джойном ти сказав? Тобто ми повинні за join таблицю, ну тобто перед where ми повинні написати join, ага. Таблиця статус, потім пишемо on, chat id равно, ну chat.id равно status.chat id. А у нас статус підв'язаний до візитів. Ага, тогда получается можем еще дополнительно поставить, написали join status, потом запятая visits, ну визиты, visits, допустим, table называется, да, и on chat.id равно status.chat.id равно visit. Так, давай весь запит заново, бо щось я заплутався. Так, да, сперва select. Є така. Chat. Ну, чат ID, нехай. Чого чат ID? Ну, просто... А що? А у нас немає назви стовпчика чат. У нас є чат ID. Все, окей. Select чат ID. І статус. Запитає статус. Запитає... Ще. І все. Добре, все, окей. Далі, join. А звідки ми селектимо це? Ти забув. From chats, ти мені не раніше називав. А, господи, да, from chats. Ну, да, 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 да. From chats. Далі. Where? Стоп, join. Окей, що ми джойнимо?
хотим заджойнить статус и визиты, для того, чтобы сразу вся эта инфа воедино была, потому что... Давай статус и визиты заджойним. Окей. Join, статус. Дальше пишем on. Чат. Чатс, называем таблицу, точка ID равно статус, точка чат, ну там нижняя подчеркивание, скорее всего, ID. И дальше пишем v статус. Давай еще раз. On chats ID дорівнює що? Chats ID равно статус, точка чат, нижняя подчеркивание, ID. Ага, але у нас таблиця чат зі статусом не з'єднана. Я тобі ще вже третій раз кажу. Бо у нас статус у візита. Статус у візита, статус не у чата. Так ми ж ізначально чати вроді зі статусом з'єднали, ні? Разве? Ні, ні. У нас чати, у чата є візити, а у візита є статуси. Я понял, все, я тебе понял, я просто неправильно все нарисовал. Я сначала нарисовал, что я чаты со статусами, а у статуса уже нет чата. Да, правильно. Чата правильно, правильно, что ты неправильно себе там сейчас. Да, да, да. Окей. Тогда, окей, тогда мы, получается, join, мы то забыли, join visits. Окей. Дальше пишем on chats.id равно visits. Точка статус ID. Сейчас, да, наверное, стоп, или чат ID сейчас. Одну секундочку. Точка чат ID. Да. Окей. Okay. А дальше пишу V статус like скобочки in progress. Угу. Ну окей, ну давай, не будемо затягувати. SQL зафейлений повністю, дві таблиці не зджойнив. І не зрозумів, що від тебе хочуть. От. Ну я ж кажу, я намагався по слабких місцях тебе бити. Оце твоє слабке місце SQL. Все інше поки нормально відповідав. Окей, тоді наступне питання по SQL я тобі задавати навіть не буду, тому що воно ще складніше. Просто тобі тут скажу, що треба було два джойни зробити. Спочатку чати з візитами заджойнити, а потім візити зі статусами заджойнити. От в тебе два джойни. Join, а потім where status дорівнює in progress. От і все. То есть, как я изначально, когда через запятую говорил, типа, такая таблица такая. Ну, я тебя понял, где. Да. Ну, тобто ти зараз не заджойнив таблицю статусів. Ти заджойнив тільки час і візит, а статуси в тебе взагалі окремо. Тут, ну, SQL навіть не знає, звідки в тебе цей статус брати і порівняти його з інпро. Ну, коротше, SQL failed, зрозумів, да? Дві таблиці ти... Ну, я думаю, якби було дві таблиці, то ти би заджойнив easy. Три таблиці, то це завжди у всіх. Ти ж, ну, наче джойнив три таблиці. Ну, коротше, SQL... Да. Да, когда типа момент собеса, то оно по-другому. Да, да, да. Ти стресуєш, не до кінця розумієш, що від тебе хочуть чат, візит і статус, бачиш, коли трошки щось тобі незнайоме. Зрозуміло. Наступне питання я тобі не задаю, але там я хотів, щоб ти ще й вивів, скільки у нас чатів в там, де візити в статусі closed, і скільки у нас є кількість чатів там, де візити в статусі in progress. То есть сум название того-то, запятая название того-то, потом group by, и, ну, даже не сум. Ты сум хотел или количество? Я не услышал. Ну, килькисть. Количество. Количество, просто count то-то, запятая то-то, после селекта, да? Да, потом да. Потом group by, то-то. Да, ну, тут ти правильно відповів, да, але якщо попередній... Слышно? Якщо попередній запит ти неправильно написав, то group by оцей вже, ну... Він теж не відпрацює, тому що тобі треба спочатку отой запит. Ну, нормально заджойнити. Да, нормально заджойнити, а потім вже group by робити. Ну окей, це відповів вже not bad. Окей, ну ти був якось, в мене відчувалось, дуже близько до успіху, але не те. Не те, не заджойнив дві таблиці. Блін, не вийшов моя близька. Добре. Ти знайшов баг. Знайшов баг, нехай на продакшені. Давай таке банальне питання. Знайшов баг на продакшені ввечері о 7 вечора, в п'ятницю, і вже нікого онлайн немає. Твої дії? Окей, мої дії. Я напишу. Ну, я, во-первых, давай так, немножко получу більше інфи. Я до этого протестив внимательно, все посмотрел для себя, или это просто я от нашел всю секунду, и что делать?
Или я посмотрел, что ага, там на деве нету его. Ну, подивився, що в продакшені він є. Окей, якийсь, я посмотрел, там, що критикал бах. Во-первых, изначально я сразу в голове зафиксирую приоритет какой-то для себя. То есть, если это что-то минорное, то, конечно же, я не буду там... Ну, дивись, критичний бах, критичний критикал. Критичный. Критикал. Окей, если критикал, то в таком случае я быстренько напишу в чатике с разработчиком. Потому что всегда кто-то есть, кто остался после семи. Окей, никто не відповідає. Никто не отвечает. Окей. Создам тасочку. Вот об этом. Назначу на PM. Вот. Ну просто мне сложно представить кейс, когда нам никто не отвечает. Потому что нас всегда кто-то доответит. Ну, если такое ситуевин есть. Всі на Дні Незалежності гуляють, п'ють пиво вже. Блін, молодці, мене не позвали, виходить, команда з ну, Ніцой. Ага, Ніцой, хорошо. Ну, тоді все вишесказане рані. Вот. І якщо... Льоха на софт-скиллах підказав, пішов би спати і зробив би віз, що такого бага не видно. Я просто питаюся, це крайній случай, так? Тобто, це само собою. Это, то есть, всегда из-за кейса. Вот это вот джуниорский цей лайф. Вот, ну, то есть, если у меня есть возможность кого-то пингануть в обычной социалке, я бы, наверное, пинганул. Но у нас просто всегда есть человек, который что-то делает. Ну, окей, можно, да, там, в телегу написать, да, если что-то да, критичное да. Комусь там. Да. Галя! Окей. Проблем. Окей, да. Какие еще варианты? Есть еще вариант. У нас есть разные чатики, то есть я бы в разных еще написал. Если, например, в общем с разработчиками no, то, возможно, кто-то его замьютил, когда после 7 вечера пришло время, то можно mm-hmm. личку написать какому-то главному разработчику, допустим, возможно. Если же нет, то можно в таком кейсе написать PM еще отдельно, написать product там, возможно, и либо в глобальный чатик нашей команды всей вообще там по проекту. Угу. Ну окей, просто писати. Окей, ти пишеш, тобі ніхто не відповідає. П'ятниця вечір, вже 8 вечора. Возможно... 8 вечора вообще делал на роботі, я не понял. Ні, так він знайшов баг о 6 і ніхто йому не відповідає. Все. Він уже повинен бути, типа, все, комфортиться. Ну так, да, ну це джуніорський підхід, а ми зараз Івана ж на мідла вже, на сіньора. Окей. Мідли після шостої працюють, я не розумію. Ну, коротше, я... О 5.30, я ще розумію, там, о 5.40. Ну, от, так от, просто це все, це в тебе, типа, 2 хвилини, там, затрекати час, або зібрати речі, і все, і додому. І все, я нічого не знаю, отож Івану так і ніхто і не відповідає ото в чаті. Окей, як по мені? День незалежності. Я не знаю, поки час, як-то. Окей, іще такий момент, от я бачив те, що в чатикі, і у нас такого нету, але на предыдущих проєктах таке було, є техсупорти, хто-то із тих, хто 24/7 працює, їх пінгуєш, а говориш, займайся. Ага, окей. Ну таке, короче, стрілку метнув на техсаппорт і все, і в офлайн. Ну взагалі, типу, це ж залежить, ну якщо ти кажеш, що баг прямо критичний і на проді, і у вас, ну, продукт зараз прямо страдає, так? Да. Це прошей, то в таких випадках завжди є контакти когось, хто, типу, відповідальний за... такі критичні моменти, і ти повинен подзвонити прочно. Дзвонити по телефону, Іван, вже, ну там якщо... Да. Ну тобто якщо ти знаєш, що це, ну якби, все, капець, ми зараз тупо мільйони да. втрачаємо. Да. Ти дзвониш везде, PM-у, дзвониш ліду, дзвониш всім, кому можеш, і кажеш, срочно, у нас там капець, люди просто безкоштовно отримують, типу, наш товар. Я да. понял, о чем вы. Я просто подразумевал чатики. Почему? Потому что у нас другого средства общения нет, и поэтому у нас всегда в чатике все отвечают, кто из вышестоящих, либо какой-то дежурный по. У вас, скорее всего, просто, ну, типа,
ще проект не або не того рівня, або ну так не відбувається. Тобто, коли я працював в Єві, у нас були такі моменти, що в принципі ти і о 4-й ночі можеш зателефонувати, типу тімліду, і сказати, у нас там піздець. Ні, просто у Івана там настільки у них нормальні процеси і все нормально налаштоване, що в них просто не відвалюється нічого. Да. Ну, це типу особливість великого продукту, якому вже багато років. От. Да. Плюс є ще оце, що Іван ти казав, отака штука. Ну, це типу те саме, що набрати когось, да? Є ще така штука, інцидент менеджмент системи. Наприклад, там, що я раз на 2 місяці, я 24/7 доступний, і мене можна набрати, я буду йти і дивитись, там, як розробник, що там у нас на продакшені відвалюється. От. І якщо треба фіксити, якщо треба підіймати інших людей, і так далі. От, ну окей, ну, в принципі, ну, ти все нормально розповів, розказав, да, підхід такий, що пішов спати, ну, це ж вже, ну, про responsibility, там, сіньорність, софт-скіли, зрозуміло, що ми тут не говоримо. От, так, окей, хата з краю, як я історію записував, ну, типу, от. Да, окей, Іван, питання по софт-скілах, нова рубрика у нас в співбесідах. Які задачі ти знаходиш для себе складними? Що для тебе складно? Из сложного, как оказалось, это не инструменты, как это оказалось, это не сложность продукта, а порой незнание того, где искать доку по этим материалам. И соблюдение идеального баланса между тем, чтобы сразу пингануть кого-то и поинтересоваться у него, как это работает, и затратить определенное количество времени на поиск информации, если не нашел, тогда уже пинговать. Потому что иногда уходил в крайности, либо слишком резко, быстро пинговал, мониторил, что-то не нашел, пинганул, они такие, так вот же, я такой, а было наоборот, то есть ты там 2 часа ищешь, и такой, ну нету его, а потом звонишь, тебе говорят, а, так его там и нету. Да, не там шукав, а сам не знаешь, где шукати, а чому, а вот. А треба було ж іншу фразу для пошуку використати, а ти такий, так ви ж сказали ту фразу. Ну, блін, ну це на всіх проєктах, на всіх цих одна і та сама історія. Да. З пошуком даних, з пошуком, да, чогось десь в документації, це от. Але це ще є досвід. У тебе камера відвалилась. А то я її відвалив. Оце є досвід, як це, за оце гроші і платять. Інформацію, що сам не знаєш, де шукати, але знаходиш там, в людей питаєш, ходиш, знаєш там, коли вже треба йти питати людей, а коли ще рановато. Так, окей. Так, що з мене камера відвалилась і назад не хочу. Ну, у вас аватарка нічого. Ну окей, норм аватарка, я там молодий, зелений. Так, окей, такі задачі знаходиш складними. Ну, тобто, спілкування, ну, не знаю, спілкування, пошук інформації. Окей, підходить. Там, це найсложніше, тому що любі тулзи, все це гугліться, і ти юзаєш це там через на кількість часу, смотриш, що за тулзи, яка задача. А от іменно поиск інфи в великому продукті, коли у вас є кілька істочників цієї доки, тобто не просто одна вики, а у вас ще є другий сайтик з інфою. А, да, розумію, про що ти. Да, есть еще там и там, а некоторые надо в задачках посмотреть, которые ранее когда-то заводились. Вот это единственная и основная сложность. Добре, наступне питання по софт-скілах. Розробник каже, що це фіча. Небаха фіча. Твої ідеї. То есть, немножко предусловие, то есть, я нахожу баг на деві, допустим, либо на проді, да? Нехай на дев, на дев-енвайрменті. Ти щось тестуєш? Заводить масочку, но он говорит, да? Так, він повертає на тебе, каже, це не баг. Окей, хорошо, сталкивался. Вот, сталкивался, потому как за счет того, что проект достаточно сложный, и даже там некоторые ребята, которые по пару лет работают, они не все знают, то, ну, и они такие, типа, да, Ваня, это баг, ну, типа, заводи. Я такой, ну, спокойно завожу, мне говорят, что это не баг, потому, то, во-первых, в таких случаях сразу открывается чатик с разработчиком, ну, я там перечитал, что это не баг, ну, у нас в комментах в жире это все красивенько всегда описывается, все общение, чтобы его не терять нигде, вот. После этого, если я все-таки считаю, что это баг, все же, то я, типа, разработчику, хей-хей-хей, привет-привет, а можешь в двух словах объяснить, либо гол на кол выйдем, просто подскажешь, расскажешь, я там пошарю экран, и мы вот это обсудим.
Ну, вот, мы обсудили, если он уже сам не до конца уверен, что это баг, то вот, вот это наша инфа, что мы пообщались, я вкратце излагаю в чатике QA, либо в чатике с разработчиками, там, в зависимости от бажины. И там до общения нашего включается пару незаинтересованных лиц, ну, и они говорят, что ты баг, не баг, и идет такие разговорчики driven. Окей, а як щодо вимог документації? А, опять-таки, если я заводил баг, и нет конкретики в документации, происходит все то, что я сказал. Если же есть дока, но она, опять-таки, может быть написана, там, такое тоже было, там, в 21-м году, условно, и другой доки я о нем не нашел, а оказывается, где-то в 22-м году, в середине, решили, что немножечко... Якесь вот, доповнення там десь, ага, я зрозумів. Да, так, да, і скажи ще тоді, як не вийти на негатив з розробником? Щоб стрілки не мітати. Негатива. Ну, я воспринимаю сюда это как? Типа, я что-то раньше в жизни делал в плане работы, опыта, и я понимаю, где бывает негатив. И вот айтишечка, это ты стоишь, ну, обычно ты такой становишься в галстучек, хоть и стоите, интеллигентно общаетесь. Типа, ну, як ми з тобою зараз, да? Ну да, и типа, не знаю, у нас вообще максимально, ну у меня не было еще команды, где какие-то есть токсики, тупо не сталкивался, может за счет того, что я всегда с ними на позитиве, и они на позитиве, и это начинается изначально, когда там тебя говорят «Привет» на первом мете, это наш Ваня, QA, я говорю «Привет», если что, большой Татухов, обращайтесь, и там начинают уже позитивный момент, и все такие «А, ты думал, ты один Татухов?» Все, все общаются в круг. И раз тебе кто-то бабочку показывает, так «Опа-на!» Ну, да, такая бывало, ну, типа, и все на приколе, на позитиве, поэтому никакого страха нету. Плюс понимание того, что, хей, ну, это разраб, благодаря им у тебя есть работа. Поэтому, грубо говоря, поэтому вообще с кайфом, ну, вообще не идет. Окей, давай наступне тоді питання по софт-скиллах. Що ти зараз вчиш і як? Як ти розвиваєшся професійно? Как я профессионально сейчас развиваюсь? Я, во-первых, повторяю все то, что знал, и все то, что нужно подтянуть более в глубину. Например, конкретно, давай. Например, конкретно, сейчас, сегодня у меня день гита будет, да? Вот, после гита у меня будет еще подкрепление постманом, коллекции поделать, и run collection, и пожмякать, немножко тесты, посмотреть основные сниппеты. Вот, это что в глубину иду. Дальше, как только все хорошо, жизнь прекрасна, дальше буду продолжать по часику в день уже учить язык программирования, дабы не быть этим, ну, просто мамкиным мануальщиком. Вот. Поэтому автоматизацию по чуть-чуть надо хотя бы, вот, если не можешь пойти сейчас все время тратить свободное в автоматизацию, ты ложишься в сторону направления автоматизации, и все равно по чуть-чуть оно будет идти. Вот. Также, соответственно, коль хочешь автоматизацию, допустим, со временем, я прекрасно понимаю, что надо гид, чтобы был на уровне, повторюсь, надо, чтобы постман был на уровне, надо хорошее знание гитхаба, надо хорошее понимание процессов, поэтому это тоже буду в дальнейшем... Ну да, но это все основа, да, якобы жить. Это связано просто очень сильно, и свагеры, и баши, и все это, оно все вместе воедино идет. Да, окей. Слухай, я ще згадав, чомусь по докеру тебе не запитав, як ти взаємодіяв з докером, бо ти щось там казав, якісь команди запускав з докером, да, з пов'язаним. Так, у нас суть в чому, у нас наші локації храняться в контейнерах, да? Ну, я так дуже условно розумію. Ну, добре, треба, добре. Тому що нам, як тестувальникам, дали от команди, вкратце по ним об'яснили, що вони роблять, для чого їм тестування не потрібно. Окей. Okay. У нас є некоторі команди, тобто одна із команд, вона, допустим, берет и рефрешит базу, то, что я говорил, да, то есть и слепок последний берет. Вот. Другая команда запускает или выключает кроны пересчетов статистики, чтобы мы могли протестить какой-то определенный функционал. И это все через докер, правильно? Да, это все через там команду у нас make, что-то там. Ну, окей, может это просто через bash, без докера цей make робить? Ні-ні, там іменно докерівські команди через make у нас підкручені, як так об'ясняють. А, окей. Окей, ні, все може бути через make, все, що хочеш, можна підкрутити, да. Вот, що я розумію, що, типа, за счет того, що воно по контейнерам храниться, воно, типа, гораздо быстрее там білдиться или запускається, от то, що я чуть-чуть щось вроде понял. А так прям конкретно щось не углублялся.
Добре. Ну окей. Ну, треба додай собі кудись там дізнатися, що таке докер, розібратись на тудушку. Так, окей. І як ти вчиш? Оце ти мені розказав в цілому, що ти вчиш, де в тебе якісь там прогалини в знаннях. А як ти вчиш? Все дуже просто. Во-первых, у мене є старі метаспекти по некоторим моментам, ну там постмани, ніти, прочі, своїх відосів. Я перечитав. Якщо я в чому там прям дуже сильно уверен, то я не пересматриваю твою лекцію. Если вижу, что много где шо, как сегодня вот сиквел, да, то я буду пересматривать лекцию. Ну да, с Джоином треба погратись, да. Да, ну я ж когда-то на собесе шутил, типа, на, ну, Джоина. Да, да. Знать. В общем, после этого это все буду ручками пропаться, создавать себе базу, там, до сетап 10, и джойнить, запросить, и делать, и прочее, прочее, прочее. После этого, если я все равно ощущаю, что что-то мне не хватает, у меня такое было типа с постманом, да, когда, ну, тогда еще давно, когда учились, вот, то я еще какие-то дополнительные ресурсы смотрю, вот, вот то там, то-то, либо доку взял, почитал, потому что есть там прикольно, что запрос запросить, типа pre-request, типа описываешь, вот, это тоже буду, то есть уже смотреть в источниках. Ну окей, ну головне, щоб клацати, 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 бо щось дивитись, читати, це, ну, до одного місця, якщо чесно. Прочитав, через тиждень забув, от. А коли проклацав, то через три місяці забув, якщо не повториш, ну коротше. Так, да, і плюс по сіклу, що ще прикольно, у тебе відосики, я пам'ятаю, два ресурси, сіквел болт, який проходив, ну, да, не один там... раз, і ще там якийсь ресурс. Так, да. Ну головне, що на співбесідах завжди питаються, джойни, джойни, джойни і декількох таблиць. 3-4 таблиці можна заджойнити, запитати. І головне зрозуміти оці зв'язки. Да. Ну, що я тобі кажу, що у нас є чати, в кожного чату є візити, і в кожного візита є статуси. Да, да. Статус. От. І ти повинен собі в голові оце намалювати. Тобі там не так принципово, що там зв'язки one-to-one, чи one-to-many, чи що там, many-to-many. От, це вже, ну, типу, наступне питання, це вже зв'язки. Але хоча б в голові зрозуміти, да, що є чати, в кожного чату є декілька візитів, бо юзер може приходити і знову візит з доктором відкривати новий, і в кожного візиту є статус або in progress, або closed, закритий. Коли... Ага, все, зрозумів такий, все. І потім тобі набагато легше джойнити. Ти такий джойниш, так, мені треба дістати чати, так, а... Щоб статуси перевірити. Так, це до чатів підв'язані візити, треба їх заджойнити, а до візитів підв'язані статуси. Ну, коротше, оце от в голові треба малювати, але це тільки на практиці. Тільки практика, практика, практика з SQL. Окей. Які твої слабкі сторони, Іван? Четверте софт-скільне питання. Слабкі сторони, такі у всіх людей, то есть, якщо прилетить в печень. Хорошо. А якщо серйозно, то за счет того, что у меня, например, перед этой работой был опыт аутсорса небольшой компании, где ты на почасовке и где у тебя одновременно столько-то проектов, и везде надо не супер углубленно, но все тестить, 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 тяжело потом бывает переключаться на другой проект, где надо вот дока, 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 медленно, плавно, и вот эти меняются, скажем так, как тебе надо работать, это немножко сложно. Вот, это оказалось сложнее, чем я думал. Для меня перестроиться под каждый определенный проект индивидуально и работать так, как все работают, как всем удобно. Короче, адаптивность твоя. Адаптивность, да. Вот, это хорошее слово. Что еще, что еще, что еще? Ну, проблем с общением никогда вроде не было. Поиск, монотонный поиск долгой информации какой-то, там, час сидит что-то искать. Да, вот это бывает, у меня немножко невыдержанность есть такая, что мне хочется как можно быстрее уже кого-то пингануть, выйти на созвон и узнать. И, соответственно, ты затратишь и свое чужое время. Ну да, вот балансувати треба з цим. Окей, а які твої сильні сторони? От, в чому ти відчуваєш, що от я красавчик, я топ QA, наймайте мене і платіть мені багато грошей? Во-первых, конкретно, не говорим личной жизни, конкретно на работе, я non-toxic, вот, я на позитиве, всем все нравится со мной работать в плане общения, всем нравится, что я, типа, пройдя твой курс, нормально пишу баг-репорты, что все атачменты залетают, что все вот это вот, все на кайфе с этим делом,
Вот. Всем нравится, когда задают вопросы, не стесняясь, потому как бывают иногда метосы, и всем говорят, вам понятно, все молчат, и такой, нет, вот это, что это, ну, да. Все такое. Вот. Ну, то есть, софт-скиллы мой плюс теоретическая и практическая база того, что было пройдено в этом курсе, это тоже плюс. Потом, как у нас даже большой нашей этой всей компании, некоторые разрабы, когда им скидываешь экспорт всех запросов, они такие, чего? А, ну як на лекції казав, да. Да, ну такі, я був в шокі, тому що коли в аутсорсі я скидував, вони були всі в шокі просто. Це одно діло. Да, да, да. Другое діло, коли вони підійшли. Вот, ну це прикольно, да. Так, окей, окей. Скільне питання, софт-скільне, це правильно кажу? Який в тебе план? Куди хочеш розвиватися? Де себе бачиш через... 3 роки. Ну, я... Ви так далеко не загадуєте. 3, через 3. Я не сказав через 5, давай через 3. Окей. Давай через рік. О, давай через рік. А, через год. Це теж далеко. Окей. Та, да. Хорошо, не буду сильно кого пугати із смотрящих відео. Но... через год, прям, ну, прям strong middle с очень скорым переходом на АКЮА, потому как это не, ну это мне интересно, мне все стильно, интересно, модно, молодежно. АКЮА. Да, я люблю деньги, я люблю когда и больше за меньшие стрессовые ситуации для твоего организма. Угу. В АКЮА буду стремиться со временем, почему нет, это интересно. Но сперва нужно стать крутым аночком. Угу. Круче, точнее, уже круто. Окей. А по инглишу? English обязательно, но через год я планирую быть около преговорю, а по intermediate, вот, и уже работать с индусами. Нормальный план. Нормас план, нормас. Да. Не, английский это прям топ, очень хочется, чтобы кто-то да, в команде был такой native, и немножко с ним повышать, и чтобы и дока была на английском, и пусть ты лучше 30 тысяч раз будешь переводить что-то переводчики, но зато быстрее выучишь. Да, окей. Підходить. Хлопці, є рубрика у нас така, бонус-питання. Є в когось бонус-питання для Івана, таке, щоб його прям завалити? Є 2 стула. Так, ну окей. Що, Діма там чайок робить, нічого не чути, що? Кажу, це треба було знати, що треба готувати питання. А, йомай. Так ти не сказав, і ми не підготували. Ну да, та ну що ж. Глянь, у них там, походу, в команді є токсики. Я подумаю назад, ну, чому? Які питання. Добре, добре. В лекцію в цьому спінтесі розступлявся, в принципі. Так. Києма, та вийшла з питання з його. Хорошо. Хорошо. Все зависит от контекста каждой из компаний. У кого-то... Та Іван, то хорош. Ой, Леха, ну, файне питання. Ну, лайк, лайк. Так, окей, Іван, я дивлюсь, що в тебе тут написано. Да. Старий фідбек. По цьому не тримати голову, да? Щоб ну, тоді в тебе отак от щось часто було, і тоді дуже погано ти звучиш, ну, типу, і дуже воно так виглядає. Потім теорія тестування, типи тестування. О, слухай, сьогодні не запитав, ну нічого. Оце часто на співбесідах люблять питати, які типи тестування ти знаєш, і які конкретно бач. Запиши собі десь оце от повторити. Щось завалював мені, ну в цей раз я тебе поки що не питав, тому не знаю. Щось там ти таке молов, ну, не пам'ятаю. Ну, то давно було, то вже рік назад було. Local storage, я пам'ятаю, да. Щось там з кешем, local storage, щось там in-memory cache, все, ну, все наплутав, абсолютно все. Так, окей, по SQL тоді питання були, і зараз вони залишились. Так, вести діалог нормально в тебе в цей раз все. Вимоги, clarify це, як це? Требування к требованиям. Ну, типу, витягати вимоги, коли тобі хтось дає задачку якусь, то витягати вимоги. Ну, сьогодні у нас такої задачки не було, але, в принципі, я думаю, все було б ок. Так,
Норм. Не брехати, нічого не видумувати, це в тебе нормас. Казати, я не знаю, якщо не знаю, це теж, в принципі, нормас сьогодні. Не недооцінювати себе, теж сьогодні нормас. З нервами порядок сьогодні, не хвилювався. Ну, але на реальній співбесіді завжди важче. Хоча сьогодні я старався бити в точки кудись тебе, там, де я думав, що ти завалиш. Лайк за очки. Льоха пише. Во. Так. SQL. Добре, тепер фідбек по сьогоднішній лекції. Хлопці, давайте на рахунок 3 кожен напише свою оцінку. Коли я скажу 3, в чатіку. Скільки система і щастя? Сотка. Сотка. Тільки не пишіть, поки я не скажу, добре? Так, давайте. Ми оцінюємо в цілому. В цілому всю співбесіду. Все. Добре, так. Скільки? Я питав від 1 до 100, так? Так, да, від 1 до 100. Так, 85, які ще варіанти? Бодя, Діма. Ну, не соромтесь. 90. Просто зараз з моїм порівняю. 88. Іван, а ти сам що скажеш, як думаєш? Я просто, це ні к чому. Ну, все одно, кажи, як відчуваєш, кажи. 79. 79. І зараз я тобі додам недооцінювати себе. Не можна. Сіклів просто для мене це прям галочка. Ну дивись, хлопці там написали 85. О, Льоха, красавчик. Хлопці там написали там 88, 85, 90. І, в принципі, всі вдарили в один, в один рейндж. Це, по суті, 5 з мінусом, да? Ну, я теж, поки хлопці писали, я теж написав свою оцінку на екрані, потім на відосі подивишся, 90 я написав. В цілому, отакий загальний фідбек після співбесіди, залишається післясмак після співбесіди завжди в інтерв'юєра, або хтось на початку співбесіди може щось там фігню наговорити, але в кінці витягнути, або хтось навпаки, на початку норм, а потім себе зариває вниз. От, то в тебе, в принципі, вся співбесіда йшла на рівні. Давай подумаємо. Ретроспектива. Давай, ретроспектива. Дивись, зрозуміло, що SQL, він дуже кидається в очі, якщо ти рахуєш себе там мідлом, то SQL, заджойнити дві таблиці. Ну, я знаю, що ти на роботі джойниш, там проблем нема, але коли щось таке чуже плюс під стресом, то от, SQL напишу джойни, joins. Ну, але не тільки джойни. Потім git. Git, зрозуміло, треба трошки краще розуміти, да, там, як створити гілку, як там різниця між ребейсом, мерджем і так далі. Тобто Git в тебе на такому рівні ще слабенькому, але він є. От. Але not bad. Bash, в принципі, так само. Я тебе сильно не питав, я просто знаю твої слабкі сторони, от я її називаю. От. Git, Bash, SQL. Давай подумаємо, що ще ти тут мені не відповів. Мікросервіси. Спробую знайти мікросервіси відос, той, що ми весною десь записували. Там я тебе розрисовував весь кальдров. Да. Мікросервіси Docker. Мікросервіси Docker. Та що ж таке? Не влучаю по клавіатурі. Так, що у нас сьогодні ще було? Так. Бліц питання. То, що Діма назвав тузу для перехвату запросу, попробувати. Можна поюзати, але не критикал, да. Але можна. Так, як перенести запити, Chrome Postman, тут в тебе питань немає. Що таке CI-ка і навіщо воно треба? Ну, про це треба прочитати. О, про свої скіли, про свої тулзи, які ти юзаєш в роботі. Да. Ти мені 4 штучки назвав, хоча потім ми дописали до 15 тулзи. Так, окей. Системи логування, мікросервіси, відосик можеш подивитись. Про процеси ти добре розказав. Про Git, які команди юзаєш, теж добре розповів. Так, SQL завалений, але хоча б груп, потім назвав аккаунт not bad. Знайшов баг і твої дії ввечері. Ну, в принципі, нормально відповів. Софт-скільні питання
теж добре відповів на всі 5 софт-скільних питань, а це дуже важливо, їх дуже часто ці питання задають вже людям, які з досвідом. Тобто, коли ти був без досвіду, тобі задавати ці питання немає сенсу, тому що, ну, це просто щось ти там в книжці прочитав, якось собі уявляєш, це одна справа, а як воно реально, то інша справа. Ну, якось так. Не знаю, що ще сказати по самому спілкуванню. Позитивно, без нервів, nerves. Що там ще? Soft skills, досвід. Experience like напишу. Like experience. Замість emoji. Хлопці, що ще можете додати по фідбеку? Позитивний, негативний, весь приймається. Ну, не зря, що це підписав Positive Spirit. Positive Spirit, Іван, да? Ну, да. Окей. Ну, дайте якийсь фідбек. Ну, взагалі, Льоха, ну, скажи, що. Ну, іменно по ответам все нормально. Ну, на самом деле, тут же не то, що в таких всіх вопросах розбиратися можна. Понятно, да. Що ми всі з возрастом їх углублено будемо розуміти, навіть не. Мені саме головне було видно, що не переживав нормально. Поддерживал разговоры, вставлял слова куда надо, не перебивал. Для меня вот это больше важнее было. Ну, я, в принципе, поддерживаю Леху в том плане, что в целом ощущалось собеседование хорошо. Да. И позитивное впечатление оставляет после себя. Ну, то есть мы все знаем, что бывают прям душные собесы какие-то, после которых ты такой, боже, чем я вообще с ним общался, или... Ну, вы пообщались, он вроде понимает, и такой, нет, я не хочу работать с человеком. Да. Коммуникации никакой не будет. Ну, у Вани с софтами, в принципе, всегда было хорошо. Вот. Ну, и плюс добавились хард-скиллы, как бы это очень приятно, очень хорошо прошло собеседование, как по мне. Я бы, короче, нанял, вот. Ну, да. Ну, дивлячись на яку позицію, в яку компанію і на які responsibilities. Ну. Ну, да. Да, да, да. Понятно, есть какие-то, да, там требования необходимые, но да, да, да. Не выходя из рамки необходимых требований, угу. То мне нравится. Да, плюсую. Бодя, а ты что скажешь? Дякую, Дим. В целом, все сказали, все выше. Собеседование действительно положительное. Единственный небольшой аспект в плане того, что не знает свое CV. Да, ну да. Что написано. Ну, это так, чисто. Ну так, да. Ну або почни згадуй, ну, блін, ну згадай, що ти там кожен день робиш. Да, ну, да. Короче. А так в цілому всі вопроси відповідав достатньо уверенно, швидко. Якщо не знав, як відповідати на твій вопрос поставлений, то знаходив якісь дополнительні пути, якими він би мог вирішити цю проблему. Да. А в такому невозможності. Мені так сильно показує, що ти працював, що є опит і розуміє, навіть якщо він не знає, як це вирішити, то він знайде спосіб другий. Сделать, угу. Ну і що я ще хочу додати? Дякую, Бодя, да, по факту підтримався. Ще одне хочу додати. Якщо ми подивимося співбесіди з Іваном, які ми знімали там рік назад, більше року назад, ну то просто ну, фейспалм і, ну Іван, ну, я тобі казав вже 100 разів, ти просто включав дурачка, просто, ну, якщо щось не знаєш, то просто, ну, типу, якісь ну, недоречні жарти, ну, а тут вже такий більш, як це, ну, такий дорослий підхід, давай скажемо так, більш такий серйозний. О, більш серйозний підхід, що в нас як реальна співбесіда, ми з собою спілкуємось, ти розказуєш, да, там, десь трошки щось жартуєш, але воно в тему, доречно і дуже вчасно. От. Не знаю, що це написати. Серйозність. Сподіваюсь, так пишеться. Я хотів написати сеньорність, але... Сеньорність, так. Да. Ну, видно, що скілуха виросла, так що лайк. Домашка зрозуміла яка. Повторити те, що ми сказали. Ну і тут просто немає ліміту, скільки можна оце все вчити. Там SQL, Git, ну Git Bash, в принципі, є ліміт. А SQL там вчити, не перевчити. Так. Да, Діма. На фінальному монтажі треба обов'язково змонтувати там де топ-5 команд Git.
Прямо як на Ютубі вартують, знаєш, це. А потім топ-4 команди. Та-та-та, а потім топ-4 команди. Це було б реально добре. Да. Все, супер, вогонь. Все, не забувайте, давайте фоточку на пам'ять. Хто там?